У Запоріжжі молодь розважається тим, що трощить орендовані квартири. Акти вандалізму знімають на відео, а потім викладають в інтернет. Останній випадок стався минулого тижня. Особи, які винаймають житло для схожих розваг, добре відомі ріелторам. А ось у поліції шукати вандалів не квапляться. Репортаж наших кореспондентів. Це відео в інтернеті знайшла власниця квартири, яка стала жертвою хуліганської витівки молодих людей. Жінка каже, житло на кілька днів зняли двоє гарненьких дівчат. Тож побачити після них розтрощену квартиру ніяк не очікувала. Розбили майже все – санвузол, побутову техніку, меблі та посуд. Збитків на 40 тисяч гривень, каже Ганна. Дверей просто нет, эта дверь была не просто снята, она именно была просто как вот порвана, это я не знаю, сколько силы просто надо. Нічний погром у квартирі перелякав навіть сусідів. Да, очень, знаете, аж батареи дрожали. Люди двічі викликали правоохоронців, ті постукали в двері та поїхали. У самій поліції запевняють, працюють, вже відкрили кримінальне провадження. Производиться досудебне розслідування. Лица, причастные к указанному преступлению, установлены. Сейчас проводятся мероприятия, направленные на поиск указанных лиц. Утім, каже власниця понівеченої оселі, встановити особи, причетних до злочину, нескладно. Через інтернет і сама знайшла їх у соціальних мережах. Виявляється, підозрювані є учасниками доволі специфічної групи. Просто все рушать в квартирі, знімають це все на телефон, на камеру, і потім викладають своє відео в Фейсбук, ВКонтакт. І набирають лайки. Нещодавно таким чином розгромили квартиру і у Києві. Дівчину, яка винаймала житло, ми спробували знайти за місцем проживання. Вдома нікого не було, проте сусіди таку знають. Как бы принцесса по прозвищу. Не хулиганье, но где-то вот у нас в доме есть такие хлопчики уже великовозрастные. Она с ними общается. Но уже не могу сказать, чего ты с ними общаешься. Они тебе хорошему не научат. А ось що розповіли про підозрювану дівчину у школі, яку вона закінчила торік. Взагалі говорила, що хоче поступати десь в поліцейський, ну, десь в поліцейський вуз. Якщо зловмисників затримують, їм загрожуватиме до 5 років. Та поки ті на свободі, ріелтори попереджають один одного про існування цієї небезпечної компанії квартирантів. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер.